Нас в гостях вже є Владислав Стимковський, заступник міського голови Тернополя. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Владислав, пропоную почати, мабуть, із списку титульного списку капітального ремонту житлового фонду. Він же є затверджений десь близько місяця часу. Що і де будете ремонтувати, якщо коротко так? Ну, у нас класично титульний список за пропозиціями депутатів, за об'єктивними оцінками технічного стану житлового фонду, прибуткових територій, а також теж класично, що об'єкти, які в минулому році ми планували, або перехідні, також включаються в титульний список. Він затверджений. Погоджений з депутатськими комісіями і вже фактично здійснюється виконання його. Передбачає він 140 прибуткових територій. Титульний список вже декілька років капітального ремонту житлового фонду затверджується на 2 роки. Тобто він затверджений на 2021-2022 роки. То от через 140 прибуткових територій об'єктивно ми розуміємо, що коштів, фінансів з міського бюджету, а тільки з міського бюджету витрачаються кошти на ці роботи, вистачить на те, щоб ми зробили до 40 прибуткових територій в загальному. А 140, чому ми таку загальну кількість включили, рекомендували, і комісія це погодила депутатська, тому що ми тоді маємо таке короткотермінове, короткострокове планування. Ми можемо замовити проєктну кошторисну документацію. І іноді буває так, що в кінці року може бути перевиконання бюджету, і можна додатково здійснювати виконання певних робіт. Тому ще раз, 140 об'єктів, але до всіх звертаємося, що не дуже треба розраховувати, що всі вони будуть виконані в цьому році, але принаймні це завдання. Приблизно 40 об'єктів. Скільки на це гроші передбачається? Отак на рік? Значить, у нас передбачається 38 мільйонів гривень. Передбачається на те, щоб ми виконали роботи, але ще раз, як прибуткові території різного розміру. Може бути коштувати 500 тисяч гривень, а може бути і 2,5-3 мільйона. Ще раз, ми дивимося по пріоритетності, по технічному стану, там, де об'єктивно, в першу чергу, треба виконати роботи. Пріоритет кому? Пріоритет там, де технічний стан найгірший, або там, де, наприклад, прибуткова територія або міжквартальний проїзд користується більшою кількістю людей. Тобто там, де він, можливо, знаходиться в якомусь транзитному такому форматі. Так, де більше людей користується. Тобто наша задача на кожну вкладену гривню в капітальні ремонти, щоб більший був ефект для більшої кількості людей. Щодо ремонтів доріг, скільки цього року теж об'єктів плануєте відремонтувати? Ну, в нас в цьому році є грандіозні плани. Дай Бог, щоб вони здійснилися, це відремонтувати дуже велику ділянку дороги, яка співпадає, це вулиця 15 квітня, вулиця Будного, об'їзна, Протасевича, перепрошую, починаючи від Протасевича, і далі йде Будного, об'їзна, яка співпадає з трасами М12, М19. Угу. І дана ділянка дороги співпадає знову-таки з новим визначенням траси М30. І є великі шанси, що буде державне фінансування. Це майже 9 кілометрів дороги. Для тернополян так орієнтири взяти від Збарарського кільця і в сторону Білого замку. Тобто ми проходимо, виходить нашу розв'язку Гаївську, далі Білий замок. І вийти аж на Бережанський клевер. Тобто це майже 9 кілометрів. В цю ділянку включено 2 мости. Один над річку, другий над залізничною колією, знову-таки біля Білого замку. І 2 клевери, 2 клеверних розв'язки. Це Ватрівська і Бережанська. То це для нас стратегічний об'єкт номер один, який, ну, знову-таки, був би дуже важливий для міста і для держави в цілому. Наступний важливий об'єкт для нас – це будівництво Галицького колектору. Основні роботи ми фактично повинні зробити квадрат. Там шириною порядка 3-3,5 метрів, глибиною там від 1,50 до 2 метрів, тобто в різних відмітках висотних. І він повинен забирати достатньо велику кількість дощової талої води, особливо, коли є залпові скиди. І от біля універсаму, на Злуки, там, де постійно підтоплює, тобто він повинен теж забрати цю всю воду, і вона повинна через колектор вже потрапляти нормально в тернопільський став. То Галицький колектор ми вже зараз приступили активно фазу виконання робіт. А після того, як буде закінчена ділянка від вулиці Енергетичної до вулиці Квітової, ми зробимо там дорогу. І там, де колись була парковка АТП, від, знову-таки, іде вулиця Галицька, далі вона повертає наліво в провулок Галицький, виходить на Злуки, таким невеличким провулком. Ми хочемо продовжити далі до вулиці Енергетичної, з перспективою виходу, знову-таки, на кільце, на перехресті Тарнавського, Злуки, Канавальця. Тобто це важливе дуже для нас завдання, тому що в перспективі ми, можливо, навіть ділянку вулиці Збаражської зробимо односторонньою, так як там постійно корки. Тобто в одну сторону буде від перехрестя, від 6-го магазину Двохарочного мосту по новій вулиці Галицькій, можна буде виїхати туди на Тернавського, а натомість в сторону 6-го магазину можна буде їхати по вулиці Збаражській. Можливо, вона буде в односторонньому русі, там буде 3 полоси в одну сторону. Має трохи розвантажити. Ми про це будемо ще... Тому власне, це для нас дуже важливе завдання через колектор Галицький і потім будівництво ділянки вулиці Галицької від Квітової до вулиці Енергетичної. Щодо проблеми заторів і цього, чекаю, вже
підняли цю тему, коло 6-го отакий варіант, так, вирішити цю проблему, на Руській постійно проблема на мосту, так, і там зробили вже от недавно три полоси цього, минулого року, якось так кардинально це не змінило ситуацію. Ну, насправді ми пропускну здатність підвищили, тому що над залізничною колією, яка пересікає фактично все місто, один нормальний міст, повноцінний, який функціонував минулому році, це міст біля університету. Угу. Які фактично бандери з Руською з'єднував. І з цього мосту далі водії потрапляли в можливість тільки повернути направо на Богдана Хмельницького, або трошки далі і на Січових Стрільців повернути наліво. Натомість далі рух був закритий від до ЦУМа і від ЦУМа в сторону мосту. Угу. Ми в минулому році зробили такий експеримент, зробили три полоси руху, дві від мосту до ЦУМа і одна в зворотню сторону, забрали повністю обмеження. І, як на мене, це правильне було рішення, тому що ми покращили трафік в центральній частині міста, і в нас є така болюча точка для трафіка – це перехрестя вулиці Руської і Замкової. На цьому перехресті Руська-Замкова постійно корки, постійно є проблема. Ми вже регулювали циклограму роботи світлофорного об'єкту, але все рівно надзвичайно складно, тому що великий трафік і фактично всі сходяться в цю точку. Тому те, що ми розвантажили частково вулицю Крушельницьку і ту ж саму ділянку біля 6-го магазину, що водіям тепер, з'їжджаючи з мосту, потрапляючи на вулицю Руську, не потрібно виконувати примусово або тільки правий поворот, або тільки лівий на Січових Стрільців, і можна рухатися прямо в сторону ЦУМу. Тому там дві полоси руху, і як на мене, це знову таки рішення правильне, трафік покращився. В цьому році ми закінчимо будівництво Гаївської розв'язки. От так. Це теж впливало на трафік по місту, тому що в минулому році частину року, фактично від березня до вересня, було перекрити фактично повністю міст через залізничну колію. Всі в центр, так. Угу. І всі їхали через центр. І зрозуміло, що ми від Довженка там відновили дорогу під одною аркою залізничною, на вулиці Гаєву можна було виїхати, але все рівно це достатньо суттєво впливало на трафік по місту. І транзитний, і трафік міський. Ми фактично в вересні, так, минулого року, в кінці серпня, відновили рух вже через міст залізничний. Продовжується будівництво мосту над вулицею Гаєвої. Угу. І фактично це буде сучасна розв'язка, яка буде мати високу пропускну здатність, яка буде складатися з двох мостів. Один із залізничною колією, другий над вулицею Гаєвої. А вулиця Гаєва, яка є дорогою місцевого значення, ми її розмежовуємо на двох різних рівнях з трасою міжнародною, яка проходить зверху. Фактично вулиця об'їзна – це дві траси М12 і М19, транзитних міжнародних трас, які проходять через місто Тернопіль. Тому, розвівши на двох різних рівнях, ми, по-перше, уникаємо імовірності скоєння ДТП, а на тому місці не одна людина загинула, і дуже багато було різних ДТП попередні роки. Ми розводимо їх в рівнях, даємо можливість місцевому трафіку до Гаїв, великих Гаїв, потрапити без минуючи перехрестя. Угу. Також там буде розв'язка, вона не буде повноцінним клевером, так як там поруч сільськогосподарські ділянки або вже приватні ділянки. І там буде розв'язка, достатньо, в принципі, зручна і відповідно до умов, які там є в тому місці. Але ще раз, те, що буде гаївська розв'язка повноцінно функціонувати, ми в цьому році будемо робити капітальний ремонт вулиці Гаєвої. І вулиця Гаєва буде виходити вже від цієї розв'язки, буде виходити до центральної частини. І наступне наше буде завдання – це реконструкція так званого Горбатого мосту, який 60-х років минулого століття збудований в достатньо тяжкому вже технічному стані. І це все буде логічне продовження, знову-таки, робити. Реконструкція полягатиме в тому, щоб його просто відремонтувати, але він буде такий, повністю, так само, як і Гаївський міст. Так само його треба буде збудувати заново абсолютно, під іншими кутами, він абсолютно повинен бути інший, відповідати сьогоднішнім навантаженням інтенсивності руху, вага транспортних засобів змінила за ці часи і так далі. Тобто це повинен бути новий сучасний міст. А старий Горбатий, він же, ну як зараз на нього кажуть, Горбатий міст, він же морально і технічно вже виконав свою функцію. Та не даремно кажу, що Горбатий. Щодо центру, є такі от думки часами в шоферів, що в нас багато просто одностороннього руху. Чи можна якось там оптимізувати це і якусь нову схему руху хоча б в центрі придумати? Ну, односторонній рух досить часто, враховуючи, що наші водії не зважають на правила дорожнього руху досить часто, паркуються там, де їм зручно і ближче. І таким чином перекривають одну чи дві полоси руху. Це ми з вами на Шептицького можемо спостерігати щоденно на вулиці Живова. І не дивлячись на те, що стоять обмеження по зупинці або по паркуванню, вони паркуються там, де їм зручно, а на запитання патрульної поліції кажуть, а де мені стати. Тому нас в місті виправдовується там, де ми робимо односторонній рух. Насправді це покращує трафік.
зменшує ймовірність корків, і навіть тут в центральній частині міста ми розглядаємо можливість змінити схему організації руху, деякі вулиці зробити односторонніми. Тому ще зараз не хочу забігати наперед. Проєктанти працюють, напрацьовують пропозиції, і проєктанти в місті Тернополі в минулому році придбали ліцензію на програмний продукт німецький, який дає можливість робити ситуативні моделі. При тим, як приймати якісь адміністративне рішення, що міняти, організацію дорожнього руху, чи робити якісь капіталовкладення, там, розширювати, наприклад, якусь ділянку дороги, є ситуативна модель, яка дає можливість відмоделювати в реальному часі, як буде функціонувати та чи інша ділянка після, наприклад, зміни циклограми світофору, чи зміни знаків дорожнього руху, чи зміни там організації руху щодо напрямків. Тому це дає можливість нам правильні рішення приймати. Тому зараз ми пропрацьовуємо ці варіанти, можливо, в центрі навпаки, ми прихильники того, щоб деякі ділянки дороги робити односторонні. Задля того, щоб збільшити кількість парковиськ. І це одне раз, по-друге, пропускну здатність покращити. Угу. Тому що коли впираються, наприклад, на, там, на вулиці Словацького, досить часто можна спостерігати, коли запаркують автомобілі, далі ширина не дозволяє двом автомобілям рухатися один на зустріч іншому, і вони просто створюють корок і починають бодатися між собою, страждають інші учасники дорожнього. В нас в Тернополі минулого року так запрацював комунальний штрафмайданчик і сайту «Тернопіль житлово-комунальний». Впродовж лютого інспекторами, цього лютого вже 2021 року, інспекторами куйовано 100 транспортних засобів. Найбільше про порушення в центральній частині міста, так розуміємо, знову через відсутність нормальних паркомісць. Як цю проблему вирішувати? Ну, знову таки, завжди можна знайти, де запаркувати автомобіль. Не обов'язково ти повинен запаркувати біля тих дверей, куди тобі треба зайти. Нормальна практика по всій Європі в історичних містах, а ми історичне місто теж, і в центрі є така от так склалась ширина цих доріг, така сітка дорожня, що не завжди ти припаркуєшся там, куди тобі треба зайти в той будинок. І нормальна практика, коли ти 5 або навіть 10 хвилин можеш пройти пішки, від місця парковки автомобіля до місця, куди тобі треба прибути. Тому є достатньо великі ділянки привокзальна площа. Подивіться, що вона щоденно порожня. Там зараз залізничне сполучення набагато менше. Там можна запаркувати автомобіль і за 3 хвилини потрапити в центр. Натомість водії хочуть запаркуватися там, де от їм потрібно, створюючи порушення правил дорожнього руху. Евакуатори евакуюють не тільки автомобілі, які там запаркували з порушенням. Вони створюють окремі автомобілі, залишають на декілька діб. І створюють проблеми для руху, для роботи, наприклад, транспорту, який забезпечує там певні комунальні функції. Січень-лютий цього року достатньо був сніжний. Не могла техніка на вулиці Крушельницького забезпечити нормальне прибирання. Тому що деякі автомобілі по 3-4 дні були занесені снігом, їх просто там залишили. Так собі, от, це вже не зупинка, не паркування, розумієте, це вже стоянка. І зробили ці стоянки транспортних засобів. Після того, як патрульна поліція спільно з муніципальною поліцією міста Тернополя наліпили такі попередження, що ваш транспортний засіб цієї ночі буде евакуйований, частини відразу з'явились власників, забрали, а дехто ігнорував. Тому комунальні служби евакуйовували ці автомобілі. Ну, це проблема от, поганих водіїв, так, некультурних умовно, чи все-таки не вистачає місця? В центрі міста ніколи не буде достатньо. Є поняття таке тяжіння. Чим більше ви будете створювати паркомість в центрі, тим більше туди буде їхати транспорту і паркуватися. Згадайте вулицю Чернового. Вулиця Чернового, права-ліва сторона. Якщо зараз, від, наприклад, від вулиці Франка підійде до перехрестя Чернового, вправо-вліво, згадайте, скільки було раніше паркомість, і подивіться, скільки зараз. Ми створили... Так, як по Коперника зараз і є, до речі. Так, і ми, власне, створили певний бульвар, з'єднали залізничний вокзал з ручною пішохідною зоною, з театральною площею. Кількість паркомість там зменшилась. Але сказати про те, що там немає вільних паркомість, неправда. Але там вони платні. І коли здійснюється оплата, це певною мірою стимулює водія не залишати там машину, автомобіль надовго. Але ще раз, практика функціонування центру історичних міст в Європі показує про те, що взагалі видавлюють транспорт з центру. Це нормальний урбаністичний такий підхід і створюють в першу чергу зручно для людей. Для людей, для дітей. Є міста, де взагалі немає автомобілів. Безперечно. А тому ми пробуємо тут певний компроміс знайти. Можливо, ми ще не зовсім готові до цього, але це десь, ну, такі дисципліна водія, культура суспільна, якась ментальна складова. Тому я вважаю, що це нормальний процес, і ми десь еволюціонуємо до того, щоб дійсно більше рухатися без транспорту. До речі, ви про Європу там згадували і про платні паркомісця. В нас в Тернополі, якщо я не помиляюся, виправити мене, 3 паркомати є тільки. Ні, паркоматів більше. Проблема з тим, що водії не хочуть ними користуватися. І зараз як ситуація дуже дивно виглядає, що парковщик йде до паркомату,
бере, настрілює собі цих талонів і йде роздає далі водіям. Водії ігнорують. Поспостерігайте, як працюють ці люди, які там досить часто старші люди, які працюють парковщиками, і дуже часто агресія відносно них. Тобто водії не хочуть це платити, навіть декілька гривень платити не хочуть. Через оплата – це певною мірою стимулювання водія швидше виїхати з цієї зони, з центру міста. Не залишати там машину надовго. Тому це такий інструмент, навіть не скільки фінансово-фіскальний, скільки регулюючий кількості транспортних засобів в центрі. Добре, пане Владиславе, хотів ще поговорити про МАФи. Нещодавно Тернопіль візитував Юліан Чаплинський, мабуть, знаєте його, так? Це український архітектор, урбаніст. З вересня 2019 року по лютий 2020 року він заступник міністра розвитку громад та територій з питань європейської інтеграції був. Ще він блогер, він от 40 хвилин відео відзняв про Тернопіль. Пропоную послухати невеличкий фрагмент про МАФи. І, звичайно, без кіосків старих нікуди. Відразу нам, так би, диктують, розказують про дизайн-код міста. Я думаю, що ми їх побачимо тут дуже багато. Все, що ми вміємо, це, по-моєму, розставляти кіоски просто. Це от найбільший інвест-проект влади – це наставити кіосків під видом того, що ми допомагаємо підприємцям. Я особисто категоричний противник МАФів чи малих архітектурних форм. Це моя особиста думка. Я вважаю, що вони віджили вже свій час. Був період, не знаю, НЕПу, да, нової економічної політики, там, в 90-х роках, коли в такий спосіб підприємці могли реалізувати свої якісь підприємницькі ініціативи. Був той період 90-х років, вони віджили своє. Тоді не було достатньої кількості магазинів, ми виходили з стану того радянського дефіциту, комерційних об'єктів там в приватній власності майже не було. І тому там якийсь відбувався процес так званої малої приватизації, і підприємці торгували в кіосках. Ну окей, ну тобто прийшов цей період. Такий був час, так? Вже минуло 30 років. І хай вони там були до 2000-х років. Моя особиста, ще раз, моя особиста думка, що умови, в яких продають товар, особливо продукти харчування, в яких працюють продавці, абсолютно ненормальні, неадекватні. Тобто товари зберігаються в антисанітарних умовах, тому що той холодильник, який там є в будці металеві 2х2, як воно там все зберігається, продукти харчування, не зрозуміло. Продавець, який там торгує там в спеку жаріще в тій будці металевій, зрозуміло, що в холод там холодно. Вони якісь там включають якісь калорифери і пробують грітися. Тобто це ненормальні умови праці для продавця. Як на мене, вони естетично, знову таки, вони псують вигляд міста. Я категорично противник МАФів, але, знову-таки, є дві сторони медалі. Тернополяни купляють в цих кіосках. Якщо є попит, значить буде пропозиція. Давайте припинимо там купляти. Ну, я не купляю, наприклад, м'ясо з землі, так? Якщо от пробують десь якісь створюються стихійні ринки, і це вже я там не роблю, умовно кажучи, 20 років. До речі, це вже така крилата ваша фраза, якщо чесно. Ну, дивіться, я з вами частково згідний, бо як так було б, якби оці МАФи мали би там по 30 років, вони були б старі. А зараз з'являються і в центрі Тернополя, і на залізничній оці провокзальній площі, яка була відреставрована, відремонтована так в минулому році. Там не з'явилося. Там є... Він не подівся просто, він трішки став ліпший, але не подівся. Значить, там було дуже багато МАФів. Я особисто за доручення міського голови їздив в Укрзалізницю в Київ погодити з ними забрати тих два ряди МАФів, що якщо зайти на привокзальну площу, зліва було два ряди. І ми добилися того, що погодили їх демонтували повністю. Ми, як вважаю, привокзальну площу очистили від тої всі, знову таки, наросту попередньої історичної спадщини. Натомість оця, якби буде, да, що посередині, вона в перспективі повинна бути, коли там буде організовано до кінця система паркування з системою повністю такою, знову-таки, як в привокзальних площах за кордоном. Там повинні бути паркувальники і технічне, якби, обслуговування. Да, я знаю, що там зараз обмінний пункт, щось таке відбувається, але естетично воно виглядає зовсім інше, ніж що було. І в наших планах є повністю, щоб демонтувати всі оті кіоски, що є ще по правій стороні. Справа там, де ринок. І залишиться тільки оця, якби, фактично, ну, технічна споруда посередині. Теж, можливо, вона там не геніальна, якби, з точки зору архітектури, ну, але це не те, що було на привокзальній площі декілька років тому. Те, що з'являється по місту, ну, поцікавтесь, знову-таки, поцікавтесь, яка мотивація людей, власників. Є ж власники, є в відкритому доступі це все. Чому вони це ставлять, чому вони не роблять придбання? Вигідно. Якщо ставлять, значить їм вигідно. А чому це міська влада дозволяє ставити? От? Ну, міська влада зараз дуже багато сервітутів не продовжила, тому що дуже багато об'єктів були на умовах сервітуту. Дуже багато не продовжила. Ще раз, є певний баланс. Я, наприклад, противник категорично цієї так званої зовнішньої реклами бігбордів по місту. Давайте послухаємо ще фрагмент один і тоді продовжимо. Але це надходження. Тобто, взагалі, місто, на мене, справляє враження, що тут взагалі всім абсолютно нормально,
що вони живуть як на базарі. Тому що, в принципі, ринки характерні такими штуками, коли купа-купа вивісок, друків різних на фасаді, такого візуального сміття. І от мені так йду і дивлюся, і думаю, да, ніби пропорції хороші будинків, середовище не найгірше того тої центральної площі, але тим не менше скрізь реклама. Це моя особиста приватна думка, я категорично противник цього, але, завжди підкреслюю, але є певний баланс, є компроміс. Хтось користується цією рекламою, хтось розміщує там і сплачує за це кошти. Кошти йдуть надходження місцевих бюджет, і за рахунок цих коштів здійснюються там роботи з благоустрою. Хтось розміщує цю рекламу, хтось її дивиться, є споживачем. Тобто вона потрібна. Я ж не кажу, що вона не потрібна, аби вона була просто якась уніфікована, одинакова і... Ну, ми не зможемо це зробити, тому що вам антимонопольний комітет відразу ставить палки в колеса, якщо ви будете це все жорстко уніфіковувати. Натомість, щодо вивісок самих, то ділянка вулиці Чернового, наприклад, від Богдана Хмельницького до Коперника, до Франка, до Перехрестя, теж особисто сам займався, переконував, просив власників різних там закладів забирати ту свою іноді таку шалено яскраву рекламу, яка... Ну, їм здавалося, що вона привертає увагу споживачів. І, можливо, дійсно вони праві. Тому що ми з вами тут два розумні, говоримо про те, що це не така реклама. Але якщо там написано секонд-хенд по 2 гривні, то ну, розумієте, є споживач, є клієнт для того. Нам вона з вами, вона негарна, ви, напевно, в той магазин теж не заходите. І нам здається, що вона ляпіста, вона псує зовнішній вигляд. І це дійсно так. Але одночасно там 70% населення міста користуються інформацією з цієї реклами, заходить в цей магазин, бачить, що цю рекламу. І, це такі середньовічні принципи. Дивіться, ну, знову-таки, ну, у нас демократичне суспільство і вільна держава. І ми повинні розуміти, враховувати позицію більшості літак на Східному. Є особиста часть думка щодо літака, є результати голосування, де там 2/3 висловили за те, щоб його реконструювати, відремонтувати і залишити. І знову таки, є думка окремих людей, які, наприклад, категорично проти. І ми повинні враховувати баланс між думками і інтересами. До речі, щодо літака було так зумисно. Там була комісія. Який стан комісія? Стан такий, що ми замовили обстеження професійної організації, яка має ліцензію проєктну, яка має право давати висновки офіційні щодо технічного стану тої чи іншої споруди чи конструкції. Вони дали висновок, що стан його четвертий, тобто аварійний. І необхідно здійснити або реконструкцію, або демонтаж. Що дешевше було б? Дешевше було б повністю демонтувати. Реконструкцію це треба демонтувати, зміцнити основні конструктивні елементи, забезпечити безпеку і знову-таки змонтувати. Зрозуміло, що реконструкція буде дорожче, ніж просто демонтаж. І знову-таки є моя особиста думка, є як там приватна особа, але в даному випадку я як посадова особа. Як посадова особа я мушу виконувати те, що є рішення виконкому чи міської ради. А приватна думка цікава? Моя приватна думка категорично я проти. Але проти чого? Знести його просто? Я проти того, щоб він там залишався. Моя приватна думка, я за те, щоб його демонтувати. Але ще раз, як посадова особа, я зобов'язаний виконувати рішення виконавчого комітету, рішення сесії міської ради, розпорядження, доручення міського голови. А що з ним взагалі буде, якщо от комісія сказала, що треба або так, або так? Комісія, ще раз, комісія дала технічно, це технічна комісія. Комісія дала свої висновки, комісія з фахівців, які оцінили технічний стан, замовили експертизу, обстеження і дали свої висновки. Натомість є думка тернополян в сукупності, яка за те, щоб літак залишити. Ні, дивіться, комісія каже, що от нас тут є аварійний предмет, так, який може умовно впасти на голову людині. А є люди, які кажуть, що треба це залишити. Ну, тобто здоровий глузд, значить, так, ні, здоровий глузд, що значить його треба демонтувати, відремонтувати, реконструювати і відновити назад. Власне, то що буде з літаком, знову запитую. Ще раз, якщо ми керуємося думкою більшості тернополян, ми знову-таки демократичне суспільство і мусимо керуватися, мусимо ще раз, можуть бути окремо розумні умніки, які вважають так, от, ну, але ще раз, ми арифметичною кількістю тут мусимо керуватися. Було проведено опитування. Наскільки я знаю, що там більше 2000 чоловік прийняли участь в цьому опитуванні. Не фахівців, я не вважаю. Так, але це люди, які живуть тут, які будували це місто, які далі його будують, які формують середовище місцеве. І ще раз, якщо приїде урбаніст десь там з Нью-Джерсі і почне розказувати, що так добре, але людям, які тут живуть на цій території, в більшості так незручно, то ми повинні знову-таки балансувати ці інтереси. Тому що ми створимо середовище, яке буде зручно для десятка хіпстерів. Хіпстерів, там, супермодних, продвинутих людей. Ну, але, вибачте, ну, давайте ставити термінали, продавати канабіс, наприклад, анонімно і так далі. Буде 5% людей, які будуть це підтримувати, 95% які не будуть підтримувати. Ще раз. Тобто ми повинні балансувати інтереси суспільні. Балансувати, да, десь вести вперед, десь пропонувати. Ну, ще раз, от, приклад вам вулиця Чернового.
Напевно, коли ми старі липи демонтовували там, напевно, що якщо б ми там повністю пішли би шляхом популізму, то більше сказали б, ні, ті липи, може вони десь впадуть, звісно, на когось, але поки вони от ще сьогодні добрі, то не чіпайте. Кількість паркомісць, ми зменшили там паркомісця. Але ми зробили бульвар для людей. Теж, напевно, би сказали, не чіпайте цього. Треба обережно впроваджувати такі речі, щоб місто не стало некомфортним для людей, які тут живуть. Я розумію, з літаком реконструювати поки що не будемо. Ні, власне, ми зараз замовляємо, зараз оголошуємо тендер на визначення проєктної організації, яка буде розробляти проєкт його реконструкції. Ага, таке значить в планах. Реконструкція, так, в планах. Після того, як буде визначена проєктна організація, вона розробить ПКД, проєктну кошторисну документацію. Там буде зазначені технічні рішення і вартість фінансові. А приблизна вартість, от, можливо? Не готовий сказати абсолютно. Вартість демонтажа би коштувала там, ну, орієнтовно 300-400 тисяч гривень повний демонтаж. Демонтаж 300-400 гривень. Орієнтовно. Так. Орієнтовно, тому що для демонтажа теж треба робити проєкт. Ну, то зрозуміло. Треба проєкт, демонтаж повинен забезпечити безпеку, тому що літак має цей певну планерність, він знову-таки може під час сильного вітру або якогось там непрофесійного демонтажа може і впасти самостійно. Тому треба здійснити проєктну документацію розробити, здійснити демонтаж, повністю все забрати конструкції, це теж за це треба платити гроші, і це теж платна робота. Тоді у мене тоді вже претензії до тих питань, які були поставлені в тому опитуванні. Бо якби питалося людей, чи ви хочете, щоб демонтували літак за 300-400 літак, або реставрували умовно за 3 мільйони, тоді, мабуть, менший був відсоток за те, щоб залишити. Дивіться, ну, тож ніхто не забороняє нікому ще далі проводити опитування. Після того, як проєктна організація розробить проєктну кошторисну документацію по реконструкції, ми знову-таки те 300-400 демонтаж орієнтовно, ми попросимо теж порахувати приблизно, ну, будемо знати з цього проєкту бачити, скільки буде коштувати демонтаж, можемо ще раз дати опитування. Тобто роботи ніякі не замовляються наразі, тобто там загроза, що він там сьогодні впаде, прямо такої немає, він в аварійному стані, але треба достатньо швидко прийняти рішення. Зрозумів, дякую. Давайте повернемося щодо реклами, бо ми так ні на чому не зійшлися. До речі, в Тернополі я от знайшов концепцію єдиної політики у сфері зовнішньої реклами в місті Тернопіль. Тут такий документ, так, рішення виконавчого комітету ще від 12-го року зі змінами в 17-му році. В 17-му році ви вже мусили би застати ці зміни, так? Так, я з 12-го теж. І ви і 12-му? Я в виконавчому комітеті з 2010 року, з 1 грудня. Ага, ну то поясніть мені оцю концепцію, видно, вона десь якось не працює. Ну, концепція була така, що в першу чергу вона стосувалась зовнішньої реклами фасадної. На фасадах, на вивісках, в першу чергу центральної частини міста, тому що ви бачите зараз, наприклад, ділянка вулиці Сагайдачного, там, де була Європа, стара нова Європа. Після того, як демонтували не просто літні майданчики, а демонтували ті карнизи, кронштейни, які фіксувалися до фасаду, ми зараз з вами побачили, які там два гарних фасади тих будинків, які знаходяться на Сагайдачному. І зрозуміло, що досить часто вивіски такої, як короста, нарост, той урбанізований, да, так якби умовно кажучи, як ми це бачимо на сьогоднішній день, закривають дуже гарні фасади, закривають дуже гарну архітектурну. Причому от тернополяни, можливо, вже до того так звикли, що і не помічають, а от гості приїжджають. Ну, дивіться ще раз, вулиця Чорновола, в мене була ситуація, коли нічним потягом з Києва мені перетелефонували і кажуть: "Слухай, ми тут вийшли, приїхали в відрядження в Тернопіль, вийшли на привокзальній площі, каже, напевно, нас, ми щось там заснули, напевно, нас провідник дезінформував, ми вийшли не в Тернополі". Тобто вийшли на площі, каже, Тернопіль, не Тернопіль, значить Тернопіль. І зайшли на вулицю Чорновола і не впізнали вулицю Чорновола. От ту ділянку від привокзальної площі і телефонували, що кажуть, дійсно, слава Богу, що це Тернопіль і дійсно краще виглядає. За рахунок того, що ми насправді переконали там демонтувати декілька десятків вивісок, які були саме на будівлях. Тобто ми говоримо зараз про зовнішню рекламу на будівлях, вивіски. Є сітілайти, так звані, тобто це такі невеличкі, але з підсвітку реклами, і є бігборди. Тобто ми говоримо зараз там про різні види. Ну, оці всі розтяжки і так далі, вже, слава Богу, ми від них відійшли, тому що вони теж колись були достатньо активні. Є ще такі квадрати там біля ЦУМу, воно теж мене особисто дратують, на турнікетах, да, воно заляпується там скалюжею з якоюсь або заляпується брудами, воно так виглядає не дуже привабливо. Але ще раз, якщо ми говоримо зараз про це рішення, то в першу чергу ми обмежували щодо вивісок паспортів фасадів і вивісок на фасадах саме, тому що вони в центральній частині міста псують зовнішній вигляд. Не скрізь дотримуються підприємці, коли, ну, вони розкажуть, що це реклама,
що вони таким чином приваблюють свого споживача і от роблять як можна більше яскравого. Оця концепція, якийсь розмір, можливо, оцих вивісок? Там все зазначено, так, там зазначені розміри. Колір? Там зазначені розміри, там зазначені параметри, кольорових там вимог немає. Там є зазначені параметри більше геометричні, наскільки вони можуть створювати знову-таки там якісь візуальні ефекти або створювати. Були випадки, коли там реклама на висоті 1,80 м, якщо людина там вашого розросту, да, запросто могла себе травмувати. Тому вимоги такі були, далі вони досконалюються. Ну, як на мене, звісно, можливо, занадто ліберальна в нас архітектура. А система покарання якісь за порушення? Адміністративний штраф може бути. Але, як правило, обмежується зауваженнями і там розмовою профілактичною. Наша задача штрафом не зібрати гроші. Задача дисциплінувати, якось вийти на певні рамки. Це я розумію, але як воно не працює. До речі, щодо громадського транспорту, хоча б комунальний транспорт, тролейбуси, автобуси, от коли б можна було б відмовитися від реклами на них? Ну, всередині реклами, наскільки я знаю, що вже немає, вже давно. Там є оті телевізори такі, так? Так, але розумієте, ми зараз дотуємо фактично тролейбуси, дотуємо громадський транспорт. Вони, ну, тобто рентабельність в них мінусова. І ця реклама дає можливість хоч якісь кошти отримати нашому підприємству для того, щоб виплати зарплату або там закупівлю здійснити паливно-мастильних матеріалів або електричної енергії. Тому ця реклама для них – це можливість певної виживання. Тому сказати, що знов-таки, згадайте, як ті тролейбуси виглядали там 10 років тому і зараз? Я не згадаю. Ну, чому? Я не тернопільський, не знаю. Ну, прогрес є, і ви бачите, що в Тернополі все менше. Але ми можемо порівнювати там зі Львовом. Ну, дивіться, але давайте порівняємо зі Львовом кількість у цих маленьких маршруток, що в нас в рази менше. У нас більше зараз, справді, міського комунального транспорту. Ми давним-давно заборонили ці спринтери переобладнані, щоб вони працювали. Тобто в нас саме мінімальне це було типу а-ля Богдан або Іван, там є два різних вида, але це був вже професійний транспорт, да, він не зовсім досконалий. Зараз ми переходимо до великого транспорту, низькопідлогового, де може людина там з особливими потребами зайти, і ми переходимо до того, щоб відмовлятися від тих званих маршруток. Тому, так як виглядав Тернопіль 10 років тому в громадському транспорті, зараз, як на мене, то є прогрес. Пропоную так трішечки до позитиву вернутися. До речі, теж пан Чаплинський про це говорив. Суцільна доріжка і для вело, і для піших прогулянок навколо ставу. От каже, що якби ще були велопрокати, це теж цікава, до речі, ідея, але не нова, то це могло би привабити багато туристів. От якісь напрацювання в ту сторону? Ну, в нас Тернопільський став має водозабір, з якого частину міста отримує артезіанську воду. Це там, де кінець вулиці Білецької. Да, кінець вулиці Білецької. Відповідно, там немає можливості здійснити прохід, так як там охоронні зони. Це перша охоронна зона, так звана, навколо скважин підйому води. Ідеї були, теж бажання було, і ще раз, в мене тут зараз і особисте приватне бажання є, і посадовця зробити можливість, щоб було навколо озера можливість повністю пішою там, чи можливість на ровері об'їхати. Але в даному випадку такої можливості немає, за водозабору. Працювали ми з керівництвом водоканалу, чи є можливість якийсь компромісу. Напевно, ще не всі якби технічні рішення до кінця вичерпані. Ну, треба над цим далі думати, але якщо ви зараз оціните вулицю Чумацьку до дальнього пляжу, то ми фактично зробили умови, коли там можна і пішки, і автомобілям вже проїхати. Здійснено було освітлення доріжки, там доріжки ніколи в житті взагалі не було. І люди десь там між автомобілями над ставом тернопільським десь там пробували петляти. І дуже часто було, що збивали велосипедистів або пішоходів. Зараз ми зробили там доріжку, вона трошки далі між деревами проходить. Ми зробили освітлення в минулому році. Далі продовжуватимемо робити. Зробили тротуари, там є частина житлової забудови. І далі знову-таки така паркова садова, яка йде до дальнього пляжу. Там скрізь вже зроблені пішохідні зони, велодоріжки і закінчується освітлення. Тому ту частину ще б якось з'єднати. Ми вже охопили. І тою частиною можна буде дійти вже до віслувального каналу і до речі, який далі продовжує будуватися. Та є бігуни, які бігають якось навколо ставу, то десь знаходять такі. Так, там є можливість, ну там, якщо робити це привабливо для гостей міста, є ділянка в кінці вулиці Білецької, де можна по сходах піднятися наверх, але там знову-таки тернополяни, як би нам з вами це не подобалось, це зробили тернополяни. Працівники залізниці, старих рефрижераторних вагонів поробили собі там або якісь сараї, або якісь гаражі. Виглядає воно жахливо, але воно функціонує, люди цим користуються. Якщо ми зверху там будемо робити сходи, виводити там бігунів, робити там озеряду, як, знаєте, раз в рік проводиться, так, виводити бігунів по сходах в ту ділянку, ну, чесно кажучи, там буде соромно.
Тому що ці залишки рефрижераторних вагонів порізані, якось там в свій спосіб змонтовані, списані, то вони виглядають жахливо. І тому туди заводити гостей, м'яко кажучи, буде некоректно. Я вам дякую за розмову. Владислав Стемковський, заступник міського голови Тернополя, був у нас в гостях.